зразу красивий став. Підвищилася самооцінка, настрій. Спасибі вам. Сьогодні у вас якийсь романтичний вихід. У мене все на день народження. Точно? Хорошо, 28 років. Я подвину котика, не мучу. Ні, вазу треба посунути, вона... О, чудово. Такі ж не видно. Видно, видно, добре. Добре, все видно. Прошу уваги, шановне панство, починаємо запис нашої цікавенної програми, найпопулярнішої програми на українському телепросторі. Олександр Іванович, якщо ви готові, камера буде третя. З третьої камери почнемо. З Богом, прошу, починаємо працювати. Поїхали. Добрий день, дорогенькі мої глядачі. А? Ви дивіться, ми з котиком вже приготувалися вам чергову казку розказати.